Близько 40 мільйонів гривень необхідно на відновлення військових частин у Теребовлі та Чорткові. З них 13,5 вже виділили ремонтні роботи, там розпочнуться ближче до осені, запевняє очільник Тернопільщини Степан Барна. До того ж, в планах і військова частина у Бережанах. Ми поставили собі за мету відновлення військових частин не тільки в Чорткові і в Теребовлі, а й в Бережанах. Я звернувся до міністра оборони України, а також до президента України щодо необхідності перепрофілювання в даному випадку спецустанови в Бережанах, колонії, під військову частину. Це дасть можливість ще розквартирувати додатково 500 осіб військовослужбовців на території Тернопільської області. Однак тепер постає проблема укомплектування частин військовими кадрами. Наразі завдання по набору на військову службу за контрактом. Наша область виконала трохи більше, як на 50%. Не менше 7 тисяч гривень зарплати пропонують не лише на військові, а й на цивільні спеціальності. По водіям це понад 400 водіїв за дві військові частини, зв'язківців в районі 100 чоловік. Значить, кухарів це в районі 12 чоловік. Чому в районі? Тому що вони кількість міняється практично кожен день. Музикантів 5 чоловік, ремонтників, я вже наголошував, це біля 60 чоловік за дві військові частини. І навіть такелажники, знову ж таки, 22 вакантних посади, звичайних грузчик, якого є, називається посада такелажник, і грошове забезпечення в нього від 7 тисяч 70 гривень. Вже відслужив у зоні АТО, тепер планує знову повернутися до військової служби, але вже за контрактом, Ростислав Легкий. Я думаю, ще місяць відпочину і все-таки підпишу контракт. Я в протитанковому відділенні служив, це артилерія, це суміжні, і трошки вчили і по арткоректуванню, це все, то досвід маю. Рідні, стверджує чоловік, його вибір підтримують. Це мій вибір, вони поважають. І багато хто зі мною служив, хлопців також підписали контракт там біля себе вдома, також продовжили служити в Збройних силах України. До того ж, за словами військового комісара, для тих, хто вже був у зоні АТО, проходити кількамісячні навчання не потрібно. Вони можуть одразу підписати контракт на службу у 44-й артбригаді.